Душа, неначе острів болю, лише від згадки про війну. Похрещені війною долі, де ночі без краплини сну, де дні розстріляні безжально, де в ранах люди і земля, де навіть спів, як плач прощальний, крізь пам'ять квилить звіддаля. Війна пройшла крізь ваші душі безжальним, вогняним смерчем. Часи і нинішні грядущі не зітруть втрат печальним щем. Чим вам допомогти? Не знаю. Прийміть подяку та любов. В пошані голову схиляю перед минулим вашим знов.